Кількість загиблих внаслідок урагану Ірма зросла до 10. Руйнівна стихія прокотилася островами в Карибському морі. Під удар першими потрапили Барбуда і Сан-Мартен. Міністр внутрішніх справ Франції заявив, число жертв може зрости. Нині рятувальники ведуть пошукові роботи. Докладніше дивіться далі. Ураган Ірма знищив чи пошкодив майже всі будинки на острові Барабуда. За підрахунками місцевої влади, відновити дороги та електропостачання коштуватиме не менше як 150 мільйонів доларів. Інфраструктура зруйнована на 95%. Пронісся шторм і над французьким Сен-Бертелемом та Сен-Мертеном, які розділені між Францією та Нідерландами. Ураган рухається в бік інших островів і, можливо, Америки. Наше королівство постраждало. Нині зв'язок із островами обмежений. Зрозуміло, що матеріальні збитки Сан-Мартену великі. Пошкоджено інфраструктуру, будинки та підприємства. Немає електрики, палива та питної води. На французькій частині Сен-Мертена інфраструктура і будинки зруйновані майже повністю, заявляє місцева влада. Затопило вулиці, вітром позривало дахи. Не скрізь є електропостачання. Рятувальники проводять пошукову операцію. У столиці Франції, щойно стала відома про стихію на заморських територіях країни, скликали екстрену нараду за участю президента. Насамперед, я хочу висловити співчуття нашим співгромадянам, які в Сен-Мартені та Сен-Бартелемі постраждали від урагану Ірма. Можливі наслідки циклону передбачили наші служби, тож ми мобілізували всі відповідні департаменти, щоб підготуватися до зустрічі зі штормом. Дісталася Ірма і Пуерто-Рико. Понад 1000 людей на острові залишилися без світла і води. За даними синоптиків, далі на шляху урагану Домініканська Республіка, Куба і Флорида. В американському штаті заздалегідь запровадили надзвичайний стан. На острові Ківест влада США оголосила обов'язкову евакуацію. Ми старанно готуємося до цього шторму. Це не той випадок, коли його можна просто сидіти і чекати. Карибському шторму напередодні присвоїли 5-ту, найвищу категорію небезпеки. Швидкість вітру в його епіцентрі сягає більше як 260 км за годину. Анастасія Лебега, Вікторія Хуторна. Новини на Першому.